Перезимували цю зиму, перезимуємо і наступні. При підготовці до чергового опалювального сезону Україна обійдеться вже без імпортного газу. Таке завдання перед собою ставить «Нафтогаз України». Посприяти в досягненні енергонезалежності покликана, зокрема, і корпоративна реформа національної компанії. У новій наглядовій раді «Нафтогазу» фахівці з колосальним досвідом роботи в найбільших нафтогазових компаніях світу. Навіщо потрібна корпоративна реформа та як саме вона допоможе країні? Дивіться далі в сюжеті. Енергонезалежність як складова перемоги. Уже цього року «Нафтогаз» планує збільшити власний видобуток газу щонайменше на 1 мільярд кубометрів. Це допоможе Україні вперше в сучасній історії повністю відмовитися від імпорту блакитного палива, зробивши запаси до наступної зими винятково з власного ресурсу. Наша мета в цьому році – збільшити видобуток власного українського газу. Ми цього прагнемо, ми плануємо це зробити. Посприяти збільшенню українського видобутку, а також розвитку енергоефективності покликана, зокрема, і корпоративна реформа, пояснює глава «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Протягом останніх 5 років управлінська криза найбільшої державної компанії лише поглиблювалася. А з осені 2021 року «Нафтогаз» узагалі залишився без наглядової ради. Це гальмувало як процеси всередині компанії, так і співпрацю з міжнародними партнерами. Бо на Заході незалежна наглядова рада – must-have для ефективного бізнесу. Та на початку цього року «Нафтогаз» таки отримав наглядову раду за результатами незалежного конкурсу. До неї увійшли 4 незалежних членів, провідних іноземних фахівців галузі з досвідом роботи в найбільших нафтогазових компаніях світу, а також 2 представників держави. Це фахівці і керівники з величезним досвідом з відомих компаній, таких як BP, Equinor і інші. І я радий, що сьогодні вони допоможуть національній компанії «Нафтогаз» рухатися вперед і реалізувати свою стратегію. Головою наглядової ради обрали Ентоні Маріно, фахівця з розвідки та видобування з майже 40-річним досвідом роботи в галузі. На запрошення Олексія Чернишова він приїхав до Києва. Ентоні Маріно зустрівся з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем і керівництвом «Нафтогазу». У фокусі уваги – енергетична незалежність і стійкість країни. Привітав із початком роботи нового голову наглядової ради НАК «Нафтогаз України» Ентоні Маріно. Обговорили бачення розвитку газовидобувної галузі в нашій державі. Перспективний напрямок, який може стати драйвером відновлення подальшого розвитку і енергетичної незалежності України. У «Нафтогазі» пояснюють, корпоративне управління не є рішенням усіх проблем, проте воно значно покращує якість стратегічного планування та підвищує прозорість діяльності компанії. Крім того, довгоочікувана реформа значно посилить співпрацю з міжнародними партнерами та має посприяти виходу компанії з дефолту. Відновлення довіри до «Нафтогазу» в усіх ключових стейкхолдерів – один із основних пріоритетів голови Нацкомпанії. Це міжнародний стандарт, ми становимось більш зрозумілими для наших міжнародних партнерів. Вони усвідомлюють, що компанія має наглядову раду, яка складається з міжнародних фахівців. І це додає додаткової довіри до компанії, яка в свою чергу дає можливість залучити і фінанси, і кредити, і додаткові інвестиції, і партнерство. Уже зараз «Нафтогаз» посилює стратегічне партнерство з провідними гравцями галузі в Європі. Українським газовикам допомагають технікою та матеріалами. Крім того, західні колеги діляться знаннями та технологіями. Наступний етап – спільні інвестиції в розвиток газовидобування. Голова наглядової ради «Нафтогазу», який має досвід роботи світових лідерів галузі, також упевнений – українські надра ще неабияк здивують Європу. Олексій Савійський, Дмитро Кобзар. Факти. ICTV. Єдині новини.